цього вугілля, яке ми отримаємо 700 тисяч тонн, нам хватить для Трипільської ТЕС для проходження осінньо-зимового періоду. Україна потребує цього вугілля, так як вугілля антрацитової групи на сьогоднішній день знаходиться на тимчасово окупованих територіях. І з цієї території не постачається на Україну жодної тонни вугілля. А наші котлоагрегати на Трипільській та Зміївській ТЕС спроєктовані під антрацитову групу вугілля.